У квартирах трохи більше 10 градусів. У Дніпрі без тепла 121 будинок. У місті стартувала програма децентралізації опалення. Людям пропонують перейти на автономний обігрів і навіть пообіцяли компенсувати витрати. Мали дати час для спокійного переходу. На реалізацію програми закладено 3 роки. Та десятки будинків відключили від опалення вже зараз. І люди просто не знають, як їм перезимувати. Чи законні такі дії тепловиків? Христина Венгеляускайте розбиралась. Ці оголошення з'явилися на будинках індустріального району Дніпра кілька місяців тому. Мешканцям повідомили, централізоване опалення зникне, тож у наступні 2 роки вони мають підготуватися до переходу на автономне. На індивідуальний обігрів пропонують перейти цьогоріч, але тільки за бажанням. Та з настанням холодів тепло в 121 будинок Дніпра так і не надійшло. Усе через програму децентралізації опалення, яку затвердили влітку. Ми якби немного розслабились, у нас є час до наступного року, копимо гроші, іщемо варіанти, як треба утеплятися, переходити на автономне отоплення. Да, ну не в этом отопительном сезоне. Ну как бы за 2 месяца, ну деньги нужно найти, время нужно кучу, чтобы подписать все. У квартирі пані Лідії нині 11 градусів. Гріється за допомогою обігрівачів і чекає на платіжки за електрику з космічними сумами. Там не тільки моєї пенсії не хватить, там, мабуть, і у дітей всю зарплату заберу. Це тільки буде, во-первых, у нас дерев'яне перекриття. Нам не можна обігрівати, якщо в наш дім включить обігріватель, ми просто буде у нас пожар, ми згорім. Жителі обурені. Кажуть, аби перейти на автономне опалення, треба щонайменше 50 тисяч гривень. Таких грошей у багатьох немає. Люди звертались до міської влади і тепловиків, але марно. Вони кажуть, у вас борг, тому ми вас відключаємо. Але в законі у нас немає общественної колективної відповідальності. У мене боргів немає, вони не можуть фізично мене відключити. Второе, вони вруть про те, що у нас застарілі сети, підвід до дому. Але, опять же, вранье, тому що ці труби проложили 8 років назад. Тепловики ж пояснюють, вимушені частково відмовитись від централізованого обігріву через спрацьовані мережі. Чому люди незадоволені, не розуміють. Мовляв, про відключення їх попереджали. Кожна людина з цих будинків може йти вибирати до себе альтернативну автономне паливо, це чи до електромереж приєднуватися, опалюватися, або Дніпрогаз. Ми видали близько 900 абонентам технічні умови безкоштовно. У міськраді пообіцяли компенсувати жителям усі витрати на автономне опалення. Головне – погасити борги за тепло і документально підтвердити витрачені гроші. Відшкодування в бюджеті передбачили і вже отримали 16 заяв. Їх розглядає комісія. Спочатку люди вкладають свої кошти, виконують систему отоплення індивідуальну, приносять підтверджуючі документи. Які суми люди підтвердять, ті суми їм і будуть компенсувати. Тим часом правники запевняють, відключати від котелень, поки люди не перейшли на альтернативне опалення, незаконно. Більше того, жителі будинків можуть писати заяви до поліції та звертатися до суду. Самі ж мешканці переконують, якщо тепло не з'явиться найближчим часом, організовуватимуть пікети. Христина Ногляускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.